На Хмельницькій атомній електростанції відбулася робоча зустріч керівництва АЕС з представниками акціонерного товариства «Хмельницькобленерго». Учасники наради обговорили перспективні плани розвитку Нетішинської громади та можливості розширення і реконструкції енергетичної інфраструктури для забезпечення будівництва нових енергоблоків. Ми обговорили потреби, які необхідні для Хмельницької АЕС, завдання щодо того, що ми маємо реалізувати проєкт встановлення нового автотрансформатора, який дасть можливість покращити енергопостачання нашого міста, також сусідніх громад і забезпечити потреби в будівництві нових енергоблоків. Було вирішено найближчим часом затвердити план дій і згідно з цим планом реалізовувати проєкти, важливі для розвитку Нетішинської громади і розвитку енергосистеми України в цілому. Такі комунікації, такі спілкування, вони завжди несуть позитивний характер. Наша задача – це тримати надійний енергетичний фронт і забезпечувати надійний тил, і ми будемо старатися для цього все робити. Готовність до співпраці та чітке розуміння стратегічних цілей – такими були визначальні риси партнерської зустрічі енергетиків.